новини п'ятниці 2 серпня, і сьогодні у випуску ви побачите. Коли волає сирена, куди ховаються жителі шостки під час повітряних тривог? Останній бій прийняв поблизу Бахмута. Глухові прощались із Сергієм Ананьєвим. Вдарили по подвір'ю старенької. У Сопочі росіяни поранили 87-річну жінку. Хтось біжить у коридор, хтось у підвал, а хтось взагалі лежить на дивані. Кореспонденти на межі запитали, куди ховаються шосткинці, коли лунає сигнал повітряної тривоги та коли летять шахеди. Також ми побували в одному з укриттів у центрі шостки. Подробиці дивіться далі. Протягом минулого місяця по шосткинській громаді ворог здійснив декілька повітряних атак. Внаслідок прильотів шахедів було зруйновано пункт теплозабезпечення, зазнала пошкоджень система енергозабезпечення, постраждав навчальний заклад та будинки мешканців міста. Майже добу більша частина шостки була без електроенергії. Ще досі фахівці працюють над усуненням наслідків. Прогнозують, що ці роботи триватимуть щонайменше до жовтня місяця. Ми поцікавились, куди під час повітряних тривог та атак шахедів ховаються шосткинці. Я ховаюся у коридорі, я сиджу у коридорі. Є підвал, але ми туди вже спускаємось, коли вже починають прям попадати кудись дуже близько. Ми сидимо вдома, нікуди не спускаємося, ми не успіємо нікуди добратися. У нас 9-этажки от тут, на Садовому бульварі. У нас є підвали, вони дуже заліті водою. Вонючий. Страшно, но сидим дома, в коридоре. Я даже не знаю, где у нас, возле нас укрытие есть. Подвал в вашем будинку есть? Есть. А если завалится дом, как потом надо будет вытаскивать? Лучше в диване, на диване, вернее, на своем. На двое детей маленьких, конечно, страшно. У подвал свой, с подъезда выходим и считаем. У вас там облаштовано укрытие в подвале? Не, свои там. Туда и ходим, не облаштовано. Да, наверное, никуда. А смысл какой? А не страшно за своє життя? Ну, страшно. Ви бачили, як вони взриваються? Стіни допомагають? А у нас де-небудь є вони укриття? Нікуди. А куди? У вас в будинку немає укриття? Нема. У нас в общежитті підвал, там води по шию. Нікуди. А взагалі, коли летять шахеди, я стараюсь по ним стріляти, щоб попасти. От останнє, як була атака велика на шостку, я участвував в збитті. Градина між двох стін. Нету укриття поблизості. По підвал в домі. Смотри, яка тривога. Ми дивимося, куди там летять шахіди ті. Приходилось у погреб прятатися іноді. Ну, буває, що проспиш сигнал, так і не прячешся. Ви в шості проживаєте? На поселку. Страшно. Ну, нічого. Будемо сподіватися на краще. Ну, куди? Куди? Куди біжати? Бежища нету. Подвала если забраться, не знаю. Если попадет, так завалит. Куда бежать? Остается только молиться. Максимум в коридоре там десь 2 стены. В сховище не спускаетесь? Не, мені лінь. Коли як? Ну, як не сильно опасно, так это в будинку. Между двух стін. Тож, як виявилося, більшість містян, з якими ми поспілкувалися, ховаються вдома в коридорі, дотримуючись правила двох стін. Ми потрапили до одного зі сховищ у центрі міста. До слова, це було під час повітряної тривоги, і воно було відкритим. Але жодного містянина ми там не побачили. Воно й не дивно, враховуючи стан укриття, який важко назвати навіть задовільним. Прощались 40-річним військовослужбовцем Сергієм Ананьєвим, який загинув неподалік Бахмута. Що про мужнього воїна розповідають друзі та знайомі, дивіться у сюжеті кореспондентів на межі. Прощання з героєм відбулося біля трьох Анастасіївського собору. Віддати шану воїну зібралися його рідні, друзі, побратими, жителі та керівництво Глухівської громади. Знову чергове горе зібрало нас разом попрощатися з нашим воїном-захисником, земляком Сергієм Олександровичем Ананьєвим. В першу чергу від імені виконавчого комітету міської ради, від себе особисто, я хочу виразити глибоке співчуття рідним і близьким Сергія Олександровича. Сьогодні ми
ми розділяємо ваше горе. У нас одна біда на всіх – це війна. І одне горе – це загибель наших воїнів і мирних жителів. Сергій дуже любив рибалити. Рідні та знайомі кажуть, що він був веселим, добрим, позитивним, завжди готовим прийти на допомогу. Був справжнім другом і надійним товаришем, який завжди знаходив час для близьких і друзів. Коли його в травні 2024 року призвали до лав ЗСУ, то пішов без вагань. Сергій Олександрович був доброю, позитивною, веселою людиною, самодостатньою. Коли покликала його батьківщина на захист, він став до лав Збройних сил. І за захист батьківщини віддав найцінніше, що в нього було – своє життя. Віддав його за нас з вами, щоб ми надалі могли жити, боротися за мир на нашій Україні, за щасливе майбутнє наших діток. Але ж немає вищого вчинку і вищого подвигу, ніж віддати життя своє за други та брати своє. Тому я закликаю всіх бути гідними подвигу Сергія Олександровича. Давайте згадувати його в молитвах, згадувати добрим словом, допомагати його рідним та близьким. Давайте будемо єдиними та незламними боротьби за мир на нашій рідній Україні. Слава воїну Сергію Олександровичу Ананіву та вічна йому пам'ять. Останній свій бій Сергій прийняв поблизу Бахмута 24 липня. Його останні слова були: «Я просто хочу жити». У героя залишилися мати, батько, сестра та 8-річний племінник. Російські військові поранили 87-річну жінку у прикордонному селі Сопич Есменської громади. За інформацією обласної прокуратури, росіяни вдарили по селу за допомогою дрона. Поранена жінка у цей час перебувала на власному подвір'ї. Її ушпиталили. Також уламками пошкоджено і будинок потерпілої. Під час виконання бойового завдання загинув 28-річний гухівчанин Ігор Федоренко. У лютому 2022 року воїн повернувся за кордону, щоб стати на захист України. Виконував бойові завдання на Запорізькому та Херсонському напрямках. Був під Авдіївкою, коли там точилися криваві битви. Коли почався активний наступ на Харківщині, Ігоря та його побратимів перекинули туди. Він воював під Вовчанськом. 1 серпня життя воїна, командира роти, обірвалося. Він повертається додому на щиті. Був на Запорізькому та Херсонському напрямках під Авдіївкою, коли там точилися криваві битви. Коли почався активний наступ на Харківщині, Ігоря та його побратимів перекинули туди. Він воював під Вовчанськом. Ігор мав позивний «Арктика». І через те, що свого часу жив у холодних країнах, і через його суворий та стійкий характер. Він був відважним, хоробрим, цілеспрямованим, щирим, розумним. Для нього було честю та гордістю зі зброєю захищати свою країну. 1 серпня життя воїна, командира роти, обірвалося. Він повертається додому на щиті. І наостанок про погоду. Вихідними погоду на Сумщині визначатиме циклон заходу. В суботу вночі без опадів, в день можливий невеликий короткочасний дощ. В неділю помірний, місцями значний дощ, місцями грози. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс 11 до плюс 16, в день від плюс 24 до плюс 29 градусів по Цельсію.